Ускорить превращение оккупированного Крыма в Крымско-Татарскую республику призывает народный депутат Украины, глава Меджлиса Рифат Чубаров. Он отметил, что Москва в 90-е боялась восстановления крымско-татарской автономии до военного образца в связи с постепенным возвращением народа на свою землю. Поэтому референдум в 91 году прошел без массового участия коренного народа. З нагоди Дня автономії маємо зробити відповідні уроки з минулого. Тому я знову закликаю Президента України і уряд України якомога скоріше скликати Конституційну комісію, аби розпочати роботу по внесенню змін до розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим». Маємо перетворити Автономну Республіку Крим в Кримсько-Татарську Автономну Республіку як невід'ємну складову частину України.